Тим часом міжнародні медіа, зокрема журнал Newsweek, виходять із публікаціями, ну, мало не сенсаційного характеру. Йде мова про те, що у Сеулі керівництво Республіки Корея розглядає можливість відправити свій військовий персонал до України. Мається на увазі справжня Корея, так, її називають ще Південною Кореєю, але це корейська держава, яка вільно розвивається і яка протистоїть окупованій північній частині Кореї, яка називає себе КНДР, а по суті є проксі державою Китаю, тісно пов'язаною із кремлівським режимом. І от після того, як КНДР відправила свої війська на підтримку Росії, більше 10 тисяч таких військ, у Сеулі розглядають можливість відправки своїх військових і розвідників в Україну для того, аби підтримати українську обороноздатність. Південнокорейські медіа з посиланням на представництва розвідки свої пишуть про те, що їхній уряд і військові Республіки Кореї розглядають план відправки відповідної кількості персоналу, включно із офіцерами розвідки, які спеціалізуються на Північній Кореї, а також експертів з тактики супротивника в Україну. Цей персонал начебто має проводити в Україні допити північнокорейських полонених і надавати послуги перекладачів, якщо північнокорейські солдати потраплять в полон до українських сил. Це їхнє першочергове завдання. Мається на увазі тих військових фахівців, які приїдуть із Республіки Корея допомагати українцям воювати проти росіян і північних корейців. Також нададуть українському уряду інформацію про військову тактику, доктрину, операції Північної Кореї. Отож, допоможуть краще підготуватися до вже появи північнокорейських солдатів на полі бою. Пізніше Міністерство оборони Південної Кореї заявило на прес-брифінгу, що із відкритим ставленням розгляне заходи щодо можливого постачання летальної зброї в Україну. І це величезна зміна насправді, тому що раніше Південна Корея не допомагала тим країнам зброєю, які перебувають у стані війни, які ведуть активні бойові дії. Ну, скажімо, наприклад, Польща активно закуповує в Південної Кореї бронетехніку, різноманітне обладнання, боєприпаси, зброю. А Україна на це сподіватися не могла, хіба що через треті країни якісь боєприпаси могли надходити в дуже обмеженій кількості для української армії з Південної Кореї. Зараз же ця позиція може змінитися, оскільки Північна Корея дуже активно допомагає Росії не лише боєприпасами, а більше половини снарядів, які Росія використовує на полі бою, мають північнокорейське походження. Ну, але і солдатами тепер, як ми знаємо, Пхеньян Путіну допомагає. І отже, в Сеулі, у Республіці Корея, вирішили змінити свій підхід до допомоги Україні. І цей підхід буде полягати у тісному воєнному співробітництві, саме от у відправці кваліфікованих фахівців військових в Україну, і також можливому наданні летального озброєння, чого б нам дуже, звичайно, хотілося. Це було б на користь української обороноздатності. Я нагадаю, що у липні минулого року, 23-го року, Київ вперше відвідав президент Республіки Корея Юн Сок Йоль і перша леді Кім Хон Ї. Ми бачили щойно кадри із їхнього перебування в Києві. Це справді був історичний візит. Досі на такому рівні український президент, українська влада із південнокорейською, з представниками Республіки Корея не зустрічалася. Зараз бачимо, що ситуація змінюється. Ну і причинами таких змін є, ну, відверта вже агресія Північної Кореї проти України, тобто намагання Росії в цій агресії активно допомагати. Ну, ось такі у нас новини надходять із Сеула. Наскільки нам варто сподіватися на те, що от там, на Далекому Сході, у Південній Кореї таки проявлять політичну волю і будуть рішучими у підтримці України, протистоянні проти диктаторських режимів Москви і Пхеньяна.